Доброго вечора усім, хто налаштувався на Київ 98 вісім Хто дивиться нас на телеканалі Київ? Тиждень пройшов. І ми знову до вас повернулися. Це проєкт 3 на 4 Ви нас чуєте, що п'ятниці з 20.00 на Київ 98 вісімаф. Ви нас бачите, що понеділка з 18.00 на телеканалі Київ. Власне, цей тиждень. Я думаю, усі мої колеги погодяться, був якимось, як то кажуть, ретроградним. Ретроградний Меркурій пішов, прийшов якийсь інший ретроградний Меркурій, тому що. За кількістю якихось дивних змін і дивної поведінки людей, ну іноді я просто не встигала. Привіт усім, привіт, мої колеги. Привіт-привіт, Світлано! Всіх рада чути, рада бачити. Нарешті ми всі разом, yeah. тому що yeah. ми були таким е, меншим складом. Лише ми зі Світлано, до нас приходили гості. Але ми дуже раді, що ви повернулися. Я із задоволенням хочу представити вас знову нашим слухачам. Не було лише Ірини. Я ж була минулого ефіру з вами. Ні. У мене була, не було два не ефіри а Габі не було тільки от один все ефір. Поза минулий ретроградний, мину... мину... <рит> ретроградний мас. Так. так, минулого. Була, минулого не було. Отже, та, яка все ж таки була минулого ефіру, наша найчарівніша Габріела Масанга. Хочу сказати слухачам, бо глядачі і так бачать твої чари. Хочу сказати, що не менш чарівна Ірина Главацька сьогодні теж знов з нами. Добрий вечір. І також. Світлана Василенко, яку дуже добре знають всі слухачі українського радіо і впізнають майже з першого слова. Можливо, чесно кажучи, треба провести вже якесь опитування серед наших слухачів і глядачів. А до речі, радіо Київ має свою сторінку у Фейсбуці, має свою сторінку і телеканал Київ у Фейсбуці. Можете писати і на сторінку Радіо Київ, і на сторінку телеканал Київ. А також кожний, кожна з нас також може вам. Має відповість, має свою Теж так. нам писати. Це а прям, ще так. можете нам писати на вайбер. Телефон вайберу зараз. Нам скаже Світлана. показує на мене. Я габіль... очі 098 009 98 98. Пишіть свої думки стосовно тих тем, які ми тут порушуємо. Ну а також можете просто якісь поради. До Речі, пам'ятаєте, на першій нашій програмі ми запитали їх чи співпав у них звук з картинкою, як то кажуть, те, як вони нас чують, і те як. Вони нас бачать. Якщо у вас є думки стосовно цього, то ви можете нам написати. Можна а змінювати власне... голос. А можна змінювати голос. Ну а власне це людина, яка вміє змінювати голос, яку ви можете впізнати у дубляжі, якщо ви любите кінотеатри і ходити в кіно, так як люблю це. Я робити, марта Мольфарду. Дякую. Дякую, я забула себе представити. Дякую, Світлано. До речі, ми всі вміємо змінювати голоси, але головне за для чого ми сьогодні тут зібралися. Це наші розумні, іноді не тільки розмови. Розмови про все. І сьогодні ми поговоримо про кандидатів в мери. Ми знаємо, що вже незабаром лишився рівно місяць до 25 жовтня, до наших виборів. А дізнаємося, хто ж сяде все таки в крісло мера. Також поговоримо про Руд Гінсбург і про впливових жінок світу. І поговоримо. Я вже традиційно завжди кажу про наш бантик. Це туристичний Київ. Але я все-таки хотіла би почати не із цих тем, зараз обов'язково до них перейдемо. Але вкраду одну хвилиночку у наших глядачів і наших слухачів. І хочу, дівчата, ви вже знаєте, мій, мій проект, громадський проект, дитяча школа журналістики, таки здобув перемогу. Та -да -да -да! Я десь тут бачила і чула, що у нашого Київ Монін Шоу, яке щобудня виходить у нас на Київ 98 ФМ, десь були аплодисменти. Так, Охи, Нічого, що я бачу тільки... І я так само хотіла би подякувати усім тим людям, які голосували, які агітували, які просили у своїх друзів всі співробітники телеканалу Київ проголосували за мій проект. Насправді. Я зібрала 853 голоси. Так, чехай, я знайшла овації. <праць> ось овації лавацький за її проєкт дитяча школа журналістики, який буде реалізований наступного, наступного року, року. У квітні ми оголосимо перший набір. Буде загалом три набори. Кожен набір триватиме два місяці. Тому діти віком від 12 до 16 років стежте за телеканалом Київ. Обов'язково подавайте це, це безкоштовно. Обов'язково подавайте заявки і здобувайте там безцінні знання, які дає телеканал Київ в плані навчання. А телеканал також можете за зіркою. Хто, хто буде? преподавати, хто буде там вивчити навчати дітей. Ну можливо, я буду. Звісно, <свісна> що будеш тим. Ну, ти ну, хто буде і, ні, навчального <свісна> плану ще немає насправді? Тобто є навчальні пропози... пропозиції які я подавала. Але навчальний план будем робити. для мене це теж новий досвід. Я не працювала з молоддю ще ніколи, але ну в мене є багато ідей. в мене є бажання. Попереду ще вся оця робота із написання навчального плану і формування. А і так як і ми в медіашколі робимо, такі в мене плани і на дитячу школу, максимум практики, навіть для підлітків, максимум, тому що у бюджет дитячої школи з журналістики закладені гроші на купівлю а, фотоапарату, який ну, там я спеціально консультувалася, який може знімати відео штативу, радіосистеми, тобто, щоб у нас було своє. А, Автономне обладнання, яким би ми користувалися, тому що на кожному занятті я хочу з ними працювати практично, щоб, щоб вони не канючити, працювали. не висити дайте, дайте, будь ласка. Ну, мені взагалі, здається, що це отаки з 12 до 16 Це ідеальний час, коли діти мають якісь рожеві знання про ту професію, яку вони хочуть здобувати після так. школи. От такий практичний досвід дасть відповідь на запитання: чи хочу я бути тим журналістом взагалі? Ірино, я хочу тобі сказати, що в тебе вже один е педагог є. Це Світлана. Латоленко. Я знаю, що вона за вона займається здоров'я. Дякую, Габі. Як каже студенти, мій колега, 20 там... баксів. Я тобі віддам <світ> після ефіру. Але я думаю, що із меншими дітьми в тебе вийде дуже добре. Дякую. Отже, давайте все таки дякую так. вам за привітання. Ще раз дякую всім, хто за мене голосував, хто мене підтримував. Дуже приємно. Будемо працювати. Отже, сьогодні ми почнемо із теми політичної. Якщо хтось із вас, із наших глядачів, слухачів або із вас, дівчата, мали плани балотуватися на посаду київського міського голови, мушу вас розчарувати, тому що на цих виборах такого шансу ми вже і Київ, і законодавство вам не дасть. А, так, ви спізнилися. Ай. Цієї ночі, тобто в ніч з четверга на п'ятницю, о 12 годині, тервиборчком припинив приймати заявки зараз. Припинив приймати документи від потенційних кандидатів на сьогоднішній день. Зареєстровано 8 людей їх значно більше. Напевно, значно більше ми ще немає інформації. ТВК не дає інформації, скільки людей подали документи зараз. Ці документи перевіряються, і тільки після того як пройдуть перевірку, людям видадуть посвідчення на сьогоднішній день. Хочу так сказати, лідери вже зареєструвалися. Лідерів цих перегонів ми вже можемо називати кандидатами. Я швиденько зараз скажу вам прізвище. Самовисуванка Діана Гранцева шоумен Сергій Притула від голосу Єгор Фірсу від екологічної альтернативи. Фавитом, Олексій, це за тим, як вони реєструвалися. Олексій Кучеренко від Батьківщини, Андрій Пальчевський від Перемоги Пальчевського, Ірина Верщук від Слуги народу, Михайло Поживанов від радикальної партії. Віталій Кличко від партії Удар. Ну що, дівчата, в цьому списочку знайшли того чи ту, навпроти чи його прізвище поставити галочку? Я знайшла. Я, от, наприклад, якщо з того списку, кого ти назвала, ми знаємо всіх, окрім Діана Гранцева, ось я наприклад, стало цікаво стало mm -hmm. цікаво. Вона саме висуванка, і от саме зараз перед ефіром я відкрила подивитися, хто вона є. Значить, що про неї написано? В неї є аж шість фірм. А, сім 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 комплектов. Так вона бізнеследі це я не знаю, варто чи не варто бізнес зачитувати бізнес, бізнес вумен і взагалі про неї дуже мало чого написано. Гугл про неї знає чи, погано. Чия вона дружина? Хто в неї батьки? Ну я думаю, з часом це все буде відомо. А, але часу в неї дуже замало для того, щоб зробити собі рекламу. Я навіть не знаю. Я рекламу її, чесно, але... навіть не бачила. Але я не Реклами не бачу. майже нікого немає. Давайте ну, будемо. не скажу, я як богатирською їду. А крім бікбордів, нічого, хоч по якомусь телеканалу, я чи по телеканали якомусь радіо не почула. дивлюся. Я слухала, крім телеканалу Київ. Так, третій мікрофон просять <хи> нахилитися. Під <ближче>. хвилини вже <хи> <не> тебе <лишився. хи> До політичної кар'єри, де хто і... почав рекламу заздалегідь, взагалі там з я рік, на радіо на радіо чую у випусках новин дуже часто або окремим блоком. Але зараз знаєте, як немає от такої в рекламному блоці реклами. Ви помітили? Вона є якби якась інформація про кандидата, що він зробив, що він сказав, але нічого нового не придумали, тому що теми, оце ці, от що крутяться там: коронавірус, дороги, дороги. Лікарні, метро, лікарні Ми ще Нічого оригінального навіть Ірини Верещук на Відео? з парасолькою. Ну я вже зареєстрували, то я думаю, може, скоро може вона життя. Може, після цього хайпу її вже і і не я буде. Теж думаю, що її так і не випустять Може, там цю може сам хайп зробили саме під час зйомки? Може, це була задача, але бачите, як перебили ось цю хайповість. Першої жінки, яка балотувалася, балотується на посаду мера. Зареєстрували що, ще жінку? одну жінку. Ну в нас не реєструвалися. Верешкирешук Верещу першу... мала бути першою, і я так розумію, єдину. що розраховували на єдину. Ніколи а вже не було їдину. жінок. У нас кандидатка. я не пам'ятаю, чесно Ну, я скажу. не можу пригадати, але і зараз ми навіть цього переглянути не можемо, тому, тому що на навіть... ні, а взагалі по регіонах по регіонах так. Я маю на увазі Київ, Київ, якийсь він такий маскулинний. Ой, слухайте, якась гендерна нерівність. так! Я розкажу історію, не пам'ятаю в якому місті, але буквально от позавчора трапилося в Росії прибиральницю попросили бути технічним кандидатом на якомусь окрузі. Вона виграла вибір. О, я пам'ятаю, щось це таке про якогось іншого теж кандидата було. Що абсолютно попросили. Ну, ти тут постій просто у списочку, і за нього проголосували. Давайте Та мені сьогодні до речі є? попадалося на очі скільки там коштів взагалі витратили кандидати, які балотуються в мери на рекламу. Так от саме Ірина Ворощук витратила з усіх кандидатів найбільше. Я думала Пальчевський. Я теж думала Пальчевський. тому що його реклама вона речі, просто по всій країні. А? Що дивує вона не країні. те, що по всій країні ти не можеш відкрити жодної сторінки. І, і соціальні мережі тобі відразу реклама. Заходиш на новинні сайти, відразу тобі банер реклами. Я думаю, що просто він взяв охопленнями, і для нього це вийшло дещо дешевше. Але по країні, просто... коли ти виїжджаєш за межі Києва, куди б ти не поїхав, в Одесу, в Житомир, до Львову. Куди б ти не поїхав в Івано-Франківськ? Всюди більше сюди бікборди з ним. Я так. тобі більше скажу, що навіть не в великих регіонах, а навіть в маленьких районах він висить теж на бікбордах. Я думаю, це знаєте, оце ця політична штука робити собі заділ до наступних виборів оці 4-3 роки. Mm -hmm. Зазвичай нові партії, які хочуть увійти і заявити про себе, вони так і роблять. До речі, ми зараз рейтинги можемо оприлюднювати. Так, чому ж ні? Тому що в мене дуже, чесно кажучи, я побачила останні рейтинги, з давай, правді. Давай, нам здивуватися. Але не... нам треба тоді. Ну, якщо не, я мусимо, не пишу, я Просто цифри не можемо, мусимо сказати, хто проводив опитування, як формулювалось запитання, яка була а, аудиторія по кількості, ну так ми, так ми не закону. будемо. І тоді я не буду. Я Ось, просто хотіла сказати про Польчевського і твоя думка про те, що це заділ на наступні можливі парламентські вибори. Ну, от я, наприклад, читала деяких політологів, які кажуть, що в штабі Польчевського невеликий скандал, тому що його спонсори. Одночасно стали фіксувати що фінансувати деяких кандидатів і в сили, і честь смишка. Наприклад, це знаєте, там щоб в кожному, в кожному були свої В кожному люди. кошику яйця, да. так, так, ну, ну, це в і принципі пальчинсько, і пальчинсько, в українській ну, мене, політику мій правильний варіант. Як на мене, як на вибор, це розчаровує. Правда, розчаровує. Але Може, Ти рейтинги мене дивують. В нього був образ от такого мена. Я прийду, я все вирішу. але... Так, але насправді поки що бачимо лише хамство. Ну я принаймні, поки що бачу. Ми лише не можемо хамство. так казати про чому Біля, я. Чому? А чому не можемо? Ну, щоб це передвиборча не було, кампанія як почалася. Ми можемо висловлювати свої думки mm -hmm. стосовно да. різних кандидатів. Свобода слова. Маємо казати. То що по рейтингам? Ти скажеш, бо я відкрила тут. А в тебе тебе є там вся інформація? А, я а вже не живі... є всі інформації лише за 16 вересня. Якщо ти маєш свіжі. Я, я не маю рейтингу, тому що Світлана, я кажу. Світлана, Ні, у має. мене немає тієї всієї інформації, яку ми повинні ну, назвати ну, кількість респондентів, які запитання а, ставили і хто проводив. Є таке? Ну, ну давай від 16 вересня на чи щодня проводять. Від 16 вересня це, звичайно, на першому місці Віталій Кличко, на другому місці мені дивно, чому Сергій притула. А в нього 9,8. А, а Мені не дивно, а... я навіть поясню потім. А на третьому місці це Ірина Ворощук, і на четвертому Пальчевський. Ну, і ми знаємо всіх остальних, я не буду зачитувати, вони всі уже нижче. А хто місця. проводив це? Знаєш я... РБК Україна. Кого більше знають, того й називають. Це компанія рейтинг, мені а, здається. ні? Е, е, так, так, так. Проводила компанія. Ну, от я щойно бачила у тебе там було написано, що це компанія. Де? Мужчина так, так група рейтинг так. Т так, і це опитування було проведене з 4 по 9 вересня. Чому я кажу, що дуже важливо називати всю цю інформацію? Тому що це за тиждень, з 4 по 9 вересня, а фактично, вже два тижні ще пройшло, тому ситуація могла змінитися. Так, так. чому притула. Розкаже ну, я, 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 тому, не кого другому. знаємо, того і називаємо під час опитувань. Тобто, <рес> так. Так? Якщо, е, якщо і шоумен так. був Зеленський, так. цей шоумен Ну, саме тому шоумен. його і запросили приймати уч е, взяти участь в цьому. Тобто, це саме Ви коли були, через його відомості брали участь в соціологічних опитуваннях. Ну, тобто, до вас підходили, дзвонили. Один раз. Ніколи. Мені телефонували, і це було як це якраз було опитування. Про регіональні вибори, саме про вибори Києва, дуже багато запитань про кличка. Мені ставили. ти свідомо відповідала? Так, ти відповідала так, так, в мені навіть було цікаво, які будуть далі запитання, яка кількість запитань. Мені дуже сподобала жінка, яка проводила це опитування. <гум> вона навіть наприкінці нашої розмови, а це була ну, розмова. вона... Тривала десь 15 15 хвилин, тобто довго, uh -huh. і вона одразу попередила мене, що це займе десь хвилин, 10, не менше. Я кажу: гаразд, я їхала в автівці поруч з чоловіком. Чоловік був за кермом. Я мала час думаю, чому б не порозмовляти, не поговорити і дізнатися, як це проводять соцопитування. Настільки приємний голос був у цієї жінки, що я навіть наприкінці розмови сказала, що у вас такий красивий голос. Ви можете працювати на радіо або там десь у дубляжі та рекламі, тому що дуже красивий голос. Дуже а далі треба було сказати. Але якщо у вас немає відповідних знань, то ви можете приходити на медіашколу телеканалу «Київ». Я речі, я жодного разу в опитуваннях участі не брала. Ти не маєш права журналісти за законом не, не можуть бути респондентами. Вони телефонують і навряд чи вони знають. Правильно? Вони але не я від але я одразу відповідаю, Мені ніколи не маю. телефонували і не зверталися. Але якось на вулиці зверталися до моєї мами. Ми сиділи, uh -huh. відпочивали, і вони їх цікавила аудиторія пенсіонерів. То теж там цим було запитання: я називаю кандидатів, ну тобто, я називаю uh -huh. прізвища, а ви кажете те прізвище, яке вам знайоме. То ну так то це... питання саме так формулювали рі, по різному формулювалися. Ну бо там, бо це всі... дуже безграмотно сформульоване запитання, Я... прізвище, яке вам знайоме. А ну, кого так з не можуть цих... Кого з цих кандидатів? Ви, ви б знаєте, за кого... а знаєте, чи знаєте. за кого би ви це було Сам... ну, там? Це було до виборів. Тобто, це не було. Я так розумію, що якраз партія чи кандидат якраз в цей момент формували свій електорат. Їм треба було зрозуміти, от вони впливають на пенсіонерів. Кого вони? Не знають, mm -hmm. чого їм не вистачає, скільки грошей у них на місяць, скільки їх людей в родині. Ну тобто такі, Це ж завжди якщо. такі запитання ставлять, який дохід у твій особистий mm -hmm. і таке інше. Тобто ці, такі запитання ставлять. Мені зараз саме спало на думку, було б круто, якби кандидати проявляли себе не, не своєю рекламою бікбордами витрачали гроші, а якби там ці всі кандидати, які. Ідуть в мери, щоб вони щось робили для Києва, розподілилися по районам. Я просто от, от саме згадала зараз, я у е, е, мене пес, я з ним гуляю, і я просто проходжу в Голосіївському районі. Я дивлюся, який там мусор, скільки всього лежить, якби їхня команда, яка в них там. І десь що, і десь щось вони робили, і тоді б люди їх би знали більше. Хтось десь висадився. Слухай, а в мене до тебе зустрічне питання. От якщо ти гуляєш там, де сміття, чому би тобі на вихідних не зібрати друзів і не поприбирати? Ти там гуляєш, а наступного року цеш. Я обов'язково це зроблю, дівчата з вами. Добре. Але Ні, ж ти розумієш, так, ну от дивися, інша, ну... один кандидат в Голосіївському районі, і ти його така знаєш. Але люди, які на Троєщині, да. в них інший кандидат, вони його є не знають. Ні, ну Це, це більше до вони всі депутатів. було, А біль, більшу але... справу. У них є е, свої люди в команді. Вони б зібрали такі б суботники. Зібрали б. Ні, слухайте. Ми, ми не можемо вибирати собі владу тільки для того, щоб вони прибирали смітники чи ставили mm -hmm. лавочки. Ну, серйозно, ми, ми про інше говоримо. А як ти думаєш, навіщо нам вибирати владу? Для ну для того, щоб були добрі дороги, добра медицина, обслуговування взагалі, щоб, щоб добре вони було формували в місті. правила, а прибирати поруч з нами вулицю мають ті люди, які відповідають саме у нас на районі. Це має прибирати. Так, так, тобто, е, окей, якщо ми поки не готові вийти на суботник, 15.51, п'ятдесят да, Так, це складний шлях. Це складний шлях. Тобі будуть телефонувати, але ну але ти не уявляєш, який кайф. Після того, якщо його приберуть, тобто ти будеш їм дзвонити, дзвонити, дзвонити. Смітник приберуть, і ти така йдеш, і така вау. вагу я, я знаю ну, до кого ти можеш звернутися з цим питанням до Олега Борисова. Мов Олег чи... Борисов дуже любить спілкуватися з 15-51 і різними київськими ні, ну, чиновниками я сказала, і до доводити речі, дуже... їх до того, що вони роблять все, що він просить. до речі, дуже депутат дуже багато показово депутатів. Роблять такі суботники, то чому б і не зробити зараз? Ну Та одне одказовану із... ну, ну питання в тому, що показано то всім запам'ятали, розумієш? Ну добре, і ти ще ми би, ви... не лише з зонтиком ми вибираємо депутата. А вона ще зі своєю командою прибрала один із районів. Що вона постав... прибирає? А я проголосую. А ми подумає, за того, за кого там десь ці вурни чи там ще що зробили? Чому це не, не поганий піар? Слухайте, А як бурли? ви гадаєте, я оцей краще. термін, на який зараз обирають мера та місцевих депутатів? Він достатній, чи за великий, чи навпаки за малий, і довести до ладу запустити цю машину, яка називається містом. Ну, приміром, столиця це дуже велике місто для України. Цього недостатньо. Чи навпаки, за 5 років, чи за 4 роки можна зробити все, що завгодно? Е, ну, депутатів я би міняла частіше насправді Щороку? Два, ну два, хоча б два роки. Мер — ні. мер все-таки має лишатися, тому що. Е, він ці він запускає програми. Депутати фактично ну там фінансують, голосують, так але плани комплексні плани ну, має бути одна людина. Якщо змінювати часто цю людину, то її плани будуть змінюватися. Але депутати насправді київські депутати не ухвалюють глобальних рішень. Тут не треба роками виписувати якийсь закон стежити за чимось. Ну тут прості прості рішення, тому що глобальні рішення, на жаль, ухвалюються в Верховній Раді. І Ми пам'ятаємо там, щоб повернути евакуатори в на столичні вулиці, щоб налагодити позбавити Київ від цього хаосу із паркуванням депутати Київради там роками та знадобилося здається, зверталися. 5 років. Так і зрештою той же закон не ухвалили окремою постановою кабінет. Міністрів легалізував дозволив Києву да, дозволити евакуатор. Ось тобто глобальних рішень депутати Київради не ухвалюють. Тому, от рік-два, якщо ти не виконуєш тих обіцянок, з якими ти йшов, все тоді. Міняємо Бачу. я правда не знаю, як, бо кожні рік два вибори. Це мені здається, так, так, що так. київських депутатів треба вибирати, або місцевих депутатів треба вибирати у якийсь інший спосіб. У який цікаво я поки що не знаю. Я на це мені така думка, тому що ну і справді вибори кожні два роки жодна економіка не потягне. Ну, ми знаємо і вибори щороку в Україні були, і таке, але ну, в принципі, на місцевому рівні якось це повинно бути набагато простіше. І хтось має контролювати їх роботу, громада тому От що в тому в тому то й справа, що у нас немає зворотнього з громадою, зворотнього зв'язку. Тобто ми їх обираємо і це все і проблеми, на наступних 4 чи 5 років ми нічого з цим не можемо зробити. А так не має бути. Тобто. Колись хтось Багіров здається, так пропонував, він теж балотувався. Він пропонував я е, укладу угоду з виборцями. Якщо за рік я не виконую своїх, своєї програми, тоді я складу свої повноваження. Але це зазвичай тільки у нас є прекрасний президент, який казав: якщо я хоч раз порушу закон, я піду. Він окей, okay, не будемо до про країна. президента. Президент, про президента, як то кажуть, або добре, або нічого А про гріх не я, я думаю... Про такого прекрасного <реж> президента гріх не згадати. Тільки правду. Я думаю, що час нам переходити до нашої іншої теми. Так, ми зробимо невелику паузу, і відразу по тому ми повернемося. Приводом для другої теми нашого сьогоднішнього обговорення насправді стала сумна новина минулої суботи. Пішла життя Рут Гінсбург. Це суддя, фемінист, фемінист, феміністка Фемістка. та культурна ікона США. Вона стала другою жінкою в історії США, яка увійшла до складу суддів Верховного суду. Пані Гінсбург обійняла цю посаду в 93-му році, коли президентом країни був. Біл Клінтон суддя Гінзбург за життя стала символом правосуддя та боротьби за рівні права. І я, дівчата, пропоную вам поговорити про жінок, які змінили світ. А я хочу згадати трошки про Рут Гінзбург, щоб українці не так знайомі з суддівською системою Сполучених Штатів Америки і ролю жінки, зокрема Рут у цій системі. Але насправді вона всьому світу тому американському, трішки європейському, запам'яталася як жінка, яка боролася. За рівні права з чоловіками, яка о, говорила проти гендерної дискримінації, про проти будь-якої дискримінації, і цим вона запам'яталася. Здається, вона найліберальніший суддя, о, взагалі за всю історію Сполучених Штатів Америки. Я хочу згадати тільки про неї один факт. Я спеціально прочитала усю усю інформацію, що змогла накопати, як гугл про неї, гуглила гуглела, тому що я про неї чула і її запам'ятають як. Як жінку у чорній сукні з mm -hmm. мережевним таким комірцем. Як наша майже-майже. Так, Габі, якщо Треба мережевний комірець, і ти будеш схожа з Рут Гінзбург. До речі, вона народилася 1933 року. Вона пройшла увесь той етап цих змін, які відбувалися mm -hmm. у Сполучених Штатах стосовно гендерності. От мені сподобалась одна історія про неї. Коли вона вступила до університету, і вона завжди відчувала оцей сексизм, можете уявити, якось декан зібрав усіх студенток її курсу, а їх було на хвилиночку дев'ять дівчат на увага, 500 студентів. А вона юристка за освітою, і вирішив поставити кожні з них запитання: чи як ви виправдаєте той факт, що займаєте місце? Кваліфікованого чоловіка. Угу. А, на що вона сказала? Мій чоловік, студент другого курсу, і мені, як жінці, необхідно знати. Чим він там займається? Так, Це навіть фільм був це, цитата, е... яка стала по суті крилатою. Це вона казала, здається, в інтерв'ю чи New York Times, чи ну якомусь такому ну е виданню американському? Ну я ще хочу додати. Я теж коли готувалася до цієї теми і про комірці, і саме я одягла сьогодні сукню з комірцями. Я хочу сказати, що вона носила комірці, комірці завжди із смислом. І, наприклад, золоте коліє, комірець вона одягала і це означало, що погоджується з більшістю суду, що вона погоджується з більшістю думкою Верховного суду. Також вона ще одягала жовто-розовий комірець. Це означала думка, означала якась важлива думка тобто Верховного знаки, суду. Знаки. Так, в неї такі були. Якби знак, і ми знаємо, що саме з образом комірців почали носити і, футбол, і футболки зі, зі світлинами, з світлинами з'являлися так. Навіть більше татуювання роблять а, так, з нею татуювання. саме з Рут. І а, я хочу а, знає... сказати, що рут як ікона фемінізму з татуюваннями на собі, як роблять дуже багато представників молоді. Це е, просто вона показує, що вона, по-перше, людина прогресивна mm -hmm. і не тільки ікона фемінізму, а вона, можна сказати, це ікона рівності. Тому що фемінізм е, це замало якщо казати про рут. Рут саме не тільки про фемінізм, рут це про рівність, як казала вже Світлана, і це дуже важливо. Просто маленький приклад е, саме рут. В свій час відвоювала, щоб за законом в Сполучених Штатах давали аліменти батькам, які залишаються з дітьми. Тобто, зазвичай нема. Нема, ну, Якщо діти залишаються з батьком, тобто аліменти отримує тот, той з батьків, з ким залишилася дитина. дитина або діти. Зазвичай залишалися діти з мамою. Але коли були, сталися такі випадки, що з батьком, то Рут відстояла і вона дійсно. Головне, чим вона завжди апелювала, аргументувала. Вона казала, що в Конституції немає слова жінка чи чоловік. Так. В Конституції є слово людина. І саме тому вона відвоювала дуже багато. <клес> Ось цим багато е, моментів е, рівності. Тобто, це дуже важливо, тому що багато хто каже Ру, це про фемінізм, це ікона фемінізму, Фемінізм, шановні слухачі і глядачі, це не про жінок. Фемінізм це про рівність. І мені дуже прикро, коли дехто робить таку підміну понять і каже, о, то це О, це, це. феміністка. Я навіть не буду казати, як вони додають, яке слово додають так, до феміністок. Вони ненавидять чоловіків, таке інше. По-перше, вони роблять дуже часто підміну, коли кажуть феміністка, вони собі там думають лесбійка. Але навіть лесбійки не ненавидять чоловіків. Тобто, це якісь странні такі дивні фантазії чоловіків. Фемінізм це про рівність, про рівні права. І ще про Рут скажу, що вона була єврейка з Дубліну. Тобто, не тільки жінка. Коріння мала в Одесі, в Одесі так. Так, Але антисемітизм на собі вона теж дуже добре відчула. Тобто Рут мала, мала можливість відчути на собі стільки проявів нерівності. Що саме вона стала головною борчиною? Окей, okay, дівчатах за рівність. хто за там рівність. готувався? Розкажіть мені про родину рут, род. діти, онуки, скільки їх? Ну, ви готувалися. Як хтось дивився фільм, який присвячений і... по половому признаку? Я е, ніхто не дивився Я, я сьогодні, бачила. дуже крутий фільм. Я е, сьогодні саме його подивилась, коли е, вже була тут на роботі, але до кінця не додивилася. Обов'язково на вихідні додивлюся. І саме ти питаєш про її? родину. Чи була родину. в неї родина? Там чоловік у неї так. Це, що ну, Чоловік єврейка, ми вже зрозуміли. В неї чоловік був юрист, вони познайомилися в одному е, університеті, і в неї є донька і син. А, тобто, двоє дітей. двоє дітей. Ось я про що? Успішна жінка? Що в нашому понятті успішна жінка? В понятті українців це багато. Я скажу, що мені дуже не подобається, коли кажуть, коли а мріють бути взагалі. успішною. Мені взагалі. здається, що треба мріяти бути щасливою людиною. А іноді успішність це може бути складовою. Але не кожна жінка, не кожен чоловік хоче бути обов'язково успішним, щоб бути щасливим. Це, це такий стереотип. Суспільства Нет, що так, успішність успішність це успішність шлях не дорівнює до... щастя. Ні, це абсуну це про це, це, це. Я так, про те, інше кажу. Ти я безпосередньо інше. запитуєш саме про успішність. Що це таке успішність? Я б сказала, для кожного навпаки своє успішність. відомі і успішні жінки, бо успішні є, які і вдома сидять да, але їх ні, ніхто успіх. Буду успішні щасливі можна сьогодні. А в тому, у вихованні своїх дітей, які Як потім. Оцінити стають. оцінити виховання дітей. А навіщо це оцінювати? Успішність це не про оцінку чогось. Успішність це про твою внутрішню самореалізацію. Ну, не зовсім. Тут я згодна з Іриною, успішність це коли хтось коли підтверджує знає. твій успіх. Та. Тоді ти відомий. Ні, ти успішний. А не успішний. Успіх має підтвердити хтось. Якщо ти успішна а, домогосподарка і щаслива мама, ти просто ти щаслива вийде. мама Ти щаслива, ти щаслива госп... домогосподарка, ти щаслива людина. Але успіх, на жаль, чи на щастя, я не знаю, але успіх має підтвердити ще хтось. Тобто, це має бути якась професійна діяльність у такому випадку? Ну, зазвичай, в першу чергу, я думаю, так. Тому ну, що виміряти успіх домогосподарки дуже важко. Насправді, а міряти вже успіх професійний. Ну і це давай, от, давай ми всі готувалися, ми всі читали про е жінок, які змінили світ. Жодна з них не була от домогосподаркою, правда ж ні? Дехто був домогосподаркою, а потім, будучи цією домогосподаркою, змінив світ і взагалі бачення жінки письменниці. Ви всі знаєте, про кого я. Я хочу сказати, що зазвичай. Я про Джоан Роулінг. Правильно, але їй принесла. Робота, її творчість, так, так, а не так. виховання дітей. Успіх зазвичай ну, ми можемо також сказати про маму Ілона Маска. І її, її виховання подарувало світу, і вам А нас почав. Він взагалі там голодний так, він, він, лежав. Він завжди uh, про це uh, говорить, що він вдячний своїй мамі за те, ну, що всі діти вдячні. Ну, своїй взагалі, мамі. це дуже складне питання, тому що Ілон дуже, ну, дуже, успішні, дуже довго успішні, лікує і... депресію. Mm. Ілон mm. у нього безсоння, він не знає, чим лікувати. І коли він поїхав разом з мамою після їх розлучення, через деякий час. Він повернувся до батька, отже, я думаю, що чужа родина це темний. Тем, ліс. Тем, Тобі, темний окей, ліс. давайте тоді. Ну, будемо говорити про успішність. Але я хочу говорити не просто про успішних жінок. Я хочу про тих жінок, які справді зробили еволюцію. Тому що я та пробачать мені чоловіки еволюцію. еволюцію. Вони еволюцію цивілізації роблять жінки. А чоловіки роблять перевороти і революції. От, от чомусь я що о, на мою думку, суспільство еволюціонує від того, що роблять естрогени, а не маскуну під, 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 згаданий тобою. Ілон Маск він робить еволюцію. Але в він не, він би не був. Так. А Жанна Дарк якраз Жанна Дарк. дуже маскуліна, як ти розповідаєш, ні, мені мені так не дуже подобається ділити. Мені здається, що все ж таки ми зараз робимо крок назад. Тобто, якщо ми говоримо про рівність, то рівність має бути в усьому. Ну я не маю на увазі там гормони, які згодно з тобою, Світлана, роблять свою справу такі, але все ж таки рівність це е, коли ми кажемо не чоловік або жінка, а коли ми кажемо людина. Я взагалі хотіла не про рівність і навіть не про успішність. Я хотіла запитати вашої думки, поцікавитися, тому що в мене немає відповіді на це запитання. От можна Теба є то 5 твоїх успішних жінок. Я б можна я... я... можна про що ти б хотіла нас запитати? Рут Гінсбург. Так, А, Роблячи свою роботу, добиваючись, от всього в неї лишався час на виховання у людей, які, які отримують нобелівські премії, вони можуть тільки працювати в лабораторії чи вони можуть бути хорошими мамами? Ну знову ж таки Окей, давайте не дискуртувати, ір, чекай, що таке хороша ірина мама Ірина Главацька, будучи шеф-редактором. Цілого Grad... телекан... я за фемінітиви шеф-редакторкою цілого телеканалу ні, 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 в мене ні, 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 ні в мене команда теж команда команда. повір мені у суді Верховного суду. Це команда однодумців, яких вона просто добирає під себе, так як і будь-який адміністратор. Ну, але Завжди... Ми зараз не говоримо про те, що якась певна кількість людей зробила ось такі революційні зміни так, в Конституції США. Завж -завж Завжди так? є одна людина, яка. Так само я не кажу, що я роблю найкрутіші новини в Україні. Але всі знають, що шеф-редактором телеканалу Київ є Ірина Главацька. В тебе є час на твоїх двох дітей? Є. Я не вважаю, що я приділяю їм мало уваги. Від цього, може, страждає моя робота. Але я достатньо часу приділяю. Мені здається, молодшому навіть забагато, бо він грає мені на нервах так, що просто неймовірно. <рес> мені іноді хочеться від нього навіть трохи відпочити. <рес> мені здається, я маю свою версію відповіді на твоє запитання, бо мені було цікаво навіть. Просто самі собі зараз прокрутити, що таке успіх, що таке успішна людина, і ти правильно запитала, тому що саме Рут, вона наприклад, коли людина успішна і в кар'єрі, і в родині, і е, як суспільний діяч, і мені здається, що успішність це коли людина досягає певного результату. Який можуть визнати інші, тобто це результат. Результат можна досягти і в родині. Якщо твоя родина щаслива, тут приклад зеленим маском, успішна дитина до речі, не завжди успішна дитина щаслива. Тобто, да. успіх і щастя дитини це не завжди одне і те ж це різні речі. Отже, у Рут була щаслива родина, щасливі діти. І як каже мій психолог, я зараз як американки, так кажу, важливо, наскільки часу ти проводиш з дитиною, а як ти проводиш це цей правда. час, до речі, навіть якщо правда. це хоч одна година, ця година може більше вплинути позитивно на дитину ніж ціло, ціла доба. Тобто, це залежить на якість цього часу, який ви проводите разом, і тобто, якщо ти маєш результат. І не тільки ти, а ще хтось підтверджує твій результат, наприклад, ти, Ірино, тобто новини телеканалу Київ одні, одні з найкращих на українському телебаченні. Ми це знаємо. Тобто, ти результат бачиш сама. Це бачать інші, вони тобі, тобі кажуть. Тобто, це є успіх. Окей, дивись, є ще така штука. Ну, ти правильно сказала, повністю з тобою згодна, що. А, а... Не скільки часу, а як ти проводиш цей час? От знову ж таки, от я сьогодні можна на цій темі буду героїною. Давай, О, трошечки, давай. от я повертаюся з роботи. Наприклад, забираю малого садочку або забираю його від няні, і, і він. Я втомлена. Я страшенно втомлена. Мені дуже хочеться полежати, але він вимагає моєї уваги, і я в 90% випадки, випадків випадках все-таки приділяю йому увагу: леді бак і суперкіт, і все таке. Ми бігаємо по квартирі. І я нещаслива, ну тому що я втомлена, я хочу відпочити. Але я, я граюся без задоволення. Я граюся тільки тому, що він вимагає моєї уваги. Але вот. ж ти граєшся все, да? Я граюся, бо я хочу бути хорошою. Ну бо я хочу, щоб бо моя дитина бути... вироста. А в тебе є місце або час, де ти можеш брати ресурс В машині, ресурс. Час, коли я їду на роботу у той час, тому що щаслива Година. кажуть щаслива мама, це ресурсна мама. У мене вдома знають всі. Час зранку після того, як Лев пішов до школи чи садочка. Ці півтори-дві години тільки мої. Вдома має бути ідеальна тиша. Жодної музики, жодних звуків. Це мій час для ресурсу, тому що ввечері вже цього часу немає. ви май... знаєте анекдот про єврейську маму. Це один з моїх улюблених анекдотів. Я давно його не розповідала. Може, зараз якось там перебрешу, але сподіваюся, що ні. Мати єврейська великої родини нічого не встигала там. Там дитина щось плаче, й оре, там щось недочищено, там щось недоготувало, ще щось. І нервовий зрив, вона кричить і таке інше. Їй порадили піти до психолога. Вона пішла до психолога, прийшла і каже: Так, діти, кожного дня в мене я буду закриватися на одну годину, не чіпати мене. Вона... Приходило, приходив час, вона замикалася у своїй кімнаті і казала: до мене не можна годину не можна. І виходила через годину інша мама. І якось дітям, дітям було дуже цікаво. анекдот анекдот. чи розповідь? Це, ні, це це анекдот. І дітям стало дуже цікаво, що ж там таке. І от, один з синочків її підглянув замочну щілинку і бачить, що вона сидить на креслі. П'є ча... чай, е... їсть тістечко, яке купила для себе, а не для дітей. І собі там щось там пісеньку якусь співає з цим тістечком, з чаєм. Діти здивовано кажуть: Мамо, що ти робиш? А мама каже: Ша, мама вам робить щасливу маму. І це правда, правда про ресурсності. Треба для себе Ні. мати місце, де і час для ресурсності. Це досить складно. У мене був період, коли я розуміла, що... Пружинка закручується, закручується. Якщо вона вибухне. Ну який в тебе спосіб? У мене спосіб поповнити? це найперше. Зараз у мене це хореографія. Я танцюю мінімум двічі на тиждень, тому що інакше я починаю моєї енергії забагато, і вона виходить винятково фізичним чином. І оці ранкові, якщо мені вдається хоча б годину півтори-дві на себе, я пишу ранкові. ранкові. Так, на восьму годину я відвожу лева до школи, і з восьмої до десятої у мене є. Час, коли я можу писати ранкові сторінки, слухати лекції, слухати медитації. Ну, от для себе я вибрала оцей час, тому що ввечері мого сина стільки активностей, що я не встигаю переїжджати з місця на Біжче, місце. Там, мені здається, що ми жінки наскільки сильні, на, наскільки скажу, скажу російською мовою многогранні, що ми вміємо все. І коли мене часто там беруть інтерв'ю і питають. Як ви поєднуєте там виховання дитини, роботу, там всі свої заходи. А мені здається, що коли ти любиш свою справу і любиш свою сім'ю, то ти знаходиш час і на роботу, і на те. От давайте просто згадаємо, коли в нас були маленькі діти, коли ми на руках тут е, трусимо, десь однією рукою щось закриваємо, а ногою там якийсь ящичок відкриваємо. І ми відкриваємо. були щасливі? Ну, послухай, ми зараз я, не про я я, я я була щаслива. Ну е, я я просто про те, що ми можемо е, одночасно робити і вирішувати дуже багато справ в тому і є. В тому є наша сила, в тому ми, і ми ви згадали є згадали про те, що як можна справді зробити професійну кар'єру бути успішною, та те, що можна виміряти, і почуватися в сім'ї комфортно. Мені здається, що тут дуже велика сила команди. Професійну команду ти добереш сам, а в сім'ї ти це теж команда. Сім'я це команда це правда, підтримка має значення. Це велике. підтримка. Ну, без команди це підтримка та, як підтримують, кажуть, от ви повинні завжди стояти за свою дитину. Щоб вона там не зробила, ви повинні стояти за так само. І дитина, наприклад, з татом мають стояти за свою маму. Так само, і мама з дитиною або з дітьми повинна стояти за свого батька. Тобто, це команда. Хтось комусь іде на компроміс. Це та ж сама професійна команда, яка допомагає мамі й татові нормально працювати, дитині нормально навчати. Тому мені здається, що розмова про те, що не можна побудувати щасливу сім'ю і зробити гарну кар'єру, це розмова тих, хто не спробував цього. Я хочу на завершення теми, перед тим як ми перейдемо вже до іншої теми, сказати. Додати ложку дьогтю, все ж таки в бочку меду розмов про Рут Гінзбург. Ні, про неї я нічого поганого не буду казати. Вона дійсно людина, взірець на неї можна рівнятися. Я хочу сказати, що та довіра американців, така шалена до неї, я просто бачила похорони, Я бачила, як люди йшли дійсно осталь, останній раз там вклонитися цій людині. І ця довіра не лише тільки до Рут, це довіра до судової системи yeah, американської. Uh -huh. На жаль, на жаль, у нас такого немає, тому що в нас просто немає довіри до судової системи, навіть іноді до якихось до якихось державних. Та не Будемо відведувати. У нас навіть судової системи немає. В до більшості вигляді. державних органів у нас немає довіри збору. Але це до тема до іншої дарні, нашої але тем програми. Іншої. Так. Я думаю, варто зробити паузу, і відразу потім ми повернемося з нашим улюбленим ґабі. Чимстичним Києвом. Отже, ми продовжуємо нашу програму 3 на 4 Шановні радіослухачі та телеглядачі. Настав час бантику. Сьогодні у нас бантик буде туристичний. А все тому, що сьогодні у Києві презентували аж чотири туристичних посібники. Він складається, ну, точніше, туристичний посібник один, але він складається з чотирьох частин: посібник? Київ історичний, так. Київ медичний, Київ подієвий. І моя улюблена частина Київ гастрономічний. А Київ, третя частина, який? Медич... подієвий. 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 І Київ гастрономічний, і що цікаво двома мовами: українською і англійською. От мені гастрономічний, ота частина і мені, мені. <світ> зайшла, напевно, найбільше. А він не в друкованому вигляді? Чи там ще якийсь В, друкованому, в друкованому, дуже гарний, сучасний. Угу. Знаю, бо журналістка привезла з Фадії. Ось тому е, знаю, що е, Класний класний путівник. Я думаю, що допоможе багатьом іноземцям ще більше полюбити нашу столицю і не тільки іноземцям, а й киянам. Ви знаєте, дуже часто ми, на жаль, відвідуємо якісь місця тільки тому, що гості до нас приїхали. О, це точно. Дівчата. У нас є 5 хвилин. Тому я думаю, що якби ви привезли до себе гостей або гості до вас приїхали, особливо якщо це не мешканці України, так ну ті, хто в Україні ті більш-менш знають угу. про якісь київські штуки, а от ті, хто приїхали з інших країн, от куди б ви їх відправили, от щоб ваш путівник обов'язково обходив? Я можу почати, тому Починаємо. що я просто дуже добре знаю Київ. Я виросла саме у Шевченковському районі, тобто я всі ці вулочки, все це знаю з дитинства і знаю, як з будь-якої з будь-якого місця потрапити до іншого місця. Але це лише правого берегу стосується, так, і Шевченковського району. Я буду це спеціалістом потім. по лівому. Я хочу сказати, що це залежить, по-перше, від пори року. Якщо це літо або весна, а час цвітіння сакури, це обов'язково пейзажна алея, тому що там є алея Сакури. там взагалі дуже дивно дивовижно. Не знаю, налів... дуже на лівому нашому березі парк кіота зараз крутіший. І от зараз буде а, бад... не лівого і лівого правого берега. Ні, ну там не. Тільки насправді на ця Алея алесакур, вона смішненька, тому що там ну, я не знаю, там 5 і 5, там ну я не знаю, 10, може, дерев, вона маленька. Але сама пейзажка вона дуже красива. І що прикольно, пейзажка, яка дуже подобається, бо це для фотосесії це найкраще місце. Це я разом <звіць> одразу нагадаю це коти. Коти, голови котячі, де розкрити а там є таке пі, пі. -пі" Твоя хвилина в ви знаєте, Марта. я зазвичай користуюся на, на лекціях зі студентами, користуюся е світлофором. Червоним. Тебе вже теж час вичерпає саме на алея. Я... Все. Давайте, по алея по одному, давайте по ходжам. одному, по одному. А мені дуже я дуже швидко говорю. Дуже швидко розкажу. От е я коли приїхала в Київ, якщо ти киянка, я не киянка. Я вперше, куди потрапила, це Печерська лавра. А мені дуже подобається парк Феофанія, там є три озера. І мені дуже подобається ще Андріївський узвіз, Андріївська церква, там є ярмарок, де можна, можуть гості ваші все прикупити, все показати. І Ірино передаю саме слово тобі коротше, Ще 30 секунду, секунду, можна Я прокоментую твої. Коментую не, люблю наді, лавру, не люблю Лавру. Ну, не, не лягає мені душа до Лаври. Бо а, ми ж не відьма. Я знаю, про... я Бо відьма, різу. як сказав да, би там священник. У мене все просто. Звісно, що футбол. Звісно, що олімпійський на футбол бажано, щоб це була збірна України і тим, збірна Німеччини. Але ж це не, може бути не, не тільки діга. в Києві, а саме київські місця. Саме Саме Київ. Ти казала про лівий берег. Ти ведеш їх на Олімпійське чи що? А гості... На Троєщину. На Траєщині ну, фільм є. там є екскурсії, постійно речі, проводяться. Так, да. Це правда, там на цікаві Троєщині екскурсії. Є купа локацій, де знімають кліпи, але це ну, там, інша тема іншої нашої розмови. Насправді гості, які до мене приїжджають, це, це українці, і вони хочуть таких більш попсових місць місць. Зоопарк, міст кличка, як зараз називають. Тобто не можу тут нічого сказати, що вожу по дуже автентичним місцинкам, бо і сама їх не. Дуже знаю до мене всіх. Давайте хто хоче автентичні, буду водити. Лана? Я зазвичай, якщо просто походити, тепла погода. Я коли жила на Лук'янівці через дорогу від нашого телеканалу, і там гора чекавиця. От вона шикарна, тим, що людей там практично немає, і там є такий виступ, де на долоні увесь Київ, і це такий оглядовий майданчик, про який мало хто знає, тому що через ті чагарники, які там, ну не кожна птаха продереться. Як там то вже сходи поклали, а, там ні. вже є можна. Можливо. Ще скажу, е окрім того, що в нас є дуже класні місця в Києві, куди можна походити. Е я веду афіша, е афіша Київ і Афіша Вікенд, і кожного дня я слухачам Радіо Київ розповідаю, що де відбувається. Я хочу сказати, що в нас дуже багато відбувається і гастрономічних фестивалів, і взагалі будь-яких фестивалів, і культурних фестивалів. і, До речі, е Кожного вихідно в кожні вихідні парк Київська Русь там проходять різні фестивалі і але він дуже далеко від Києва. Він дуже далеко. Це не зовсім Київ, Києва, але це класне місце. Це так, так, і таків дівчата, Це проведе. нас буде сварити режисер. Тому ми мусимо прощати. На нас немає три хвилини. Наші п'ять хвилин щойно закінчилися. Тому, <реш> Тому я можу сказати, що наш ефір сьогодні. Сподіваюся, вам сподобався. Якщо у вас є запитання, ви їх пишете на Viber 0980 дев'яносто Дивитеся нас на телеканалі Київ понеділок, 18.00. Слухаєте у прямому ефірі на Радіо Київ 98 п'ятниця 20.00. Ну а звати мене Світлана Василе. Марта Мольфар, Габріела Масанга та я Ірина Главацька завжди хотіла бути останньою, хоч раз.